Пожежа у приватному будинку по вулиці Старий Шлях, що у Гришківцях, підняла у понеділок по тривозі рятувальників 9-ї ДПРЧ. Прибувши на місце події, вогнеборці з'ясували, дим виходить із покрівлі будинку. Займання сталося на горищі. Спільними зусиллями рятувальникам вдалось ліквідувати загорання. Що стало його причиною, з'ясовують фахівці. На щастя, потерпілих серед людей немає.